Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Сьогодні говоритимемо про те, що з 1 грудня в Україні почала діяти фактично нова модель військового обліку і контролю. Багато хто ще просто не усвідомив, наскільки серйозні ці зміни, тому раджу додивитися це відео до кінця. Далі буде дуже важлива інформація. І, звісно, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та підтримати канал. Ваша активність допомагає нам працювати для вас щодня. Перед тим, як ми продовжимо, я дуже попрошу написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео. Для нас дуже, насправді, цікаво бачити географію наших глядачів. Отже, я почну з того, що ситуація на вулицях, у транспорті та на блокпостах вже змінилася. Поліція і представники ТЦК діють набагато швидше та впевненіше. Машини зупиняють, документи перевіряють і роблять це системно, а не від випадку до випадку. Те, що раніше здавалося окремими випадковими рейдами, тепер виглядає як продумана державна політика. І тут важливий момент. Бронь чи відстрочка вже не гарантує, що вас не чіпатимуть, якщо дані в реєстрах не оновлені або документ просрочений. Перш ніж ми продовжимо, друзі, не забудьте підписуватись на Newsroom. Це буквально секунда вашого часу, але для нас це величезна підтримка. Отже, що саме змінилося? Закон зобов'язує кожного військовозобов'язаного протягом 7 днів повідомити ТЦК про будь-які зміни у своєму житті. І тут насправді мається на увазі буквально все. Змінили адресу проживання, змінили номер телефону, новий імейл, у вас народилася дитина, зміни там в сімейному статусі, нова робота, змінили місце реєстрації. Навіть якщо у вас є діюча відстрочка або бронювання, це не знімає обов'язку оновлювати дані. Не оновили – це вже порушення. А порушення автоматично створює підставу для листа повістки, яка може бути визнана врученою навіть без вашого підпису. Так, тепер так працює система. І поки ви дивитесь, не забудьте натиснути вподобайку. Це справді допомагає відео піднятися вище. Тепер переходимо до найболючішого питання. Багато хто думає, у мене бронь, мене не зачеплять. У мене відстрочка, я в безпеці. На жаль, реальність інша. Відстрочка діє тільки тоді, коли вона підтверджена в реєстрах і підстава актуальна. Тобто, діти виросли, перестали доглядати за людиною з інвалідністю, змінили місце роботи, закінчили університет, підприємство втратило статус критично важливого. У всіх цих випадках відстрочка може перестати діяти автоматично. Бронь також може злетіти, якщо минув, наприклад, її строк дії, підприємство більше не є критичним, папери неправильно оформлені або ж інформація не підтверджена в електронних системах. І так, держава нині перевіряє все це активніше, ніж раніше. Друзі, я нагадую, якщо вам важлива наша робота, підтримайте канал будь-якою сумою. Посилання є під цим і взагалі під кожним нашим відео. Так, ви допомагаєте нам робити такі аналітичні матеріали регулярно. Одне з ключових нововведень – це категорія обмежено придатний. Вона є скасованою. Є тільки два варіанти – або придатний, або непридатний. Через це багатьох чоловіків, які мали старі висновки ВЛК, тепер направляють на повторне проходження військово-лікарської комісії. Тож, якщо ваша довідка видана давно, будьте готові, що її доведеться оновлювати. Якщо вам на вулиці, у метро чи на блокпості підходять представники ТЦК або ж поліції, по-перше, обов'язково зберігайте спокій. Це завжди працює найкраще. Попросіть назватися та показати службове посвідчення. Ви маєте право знімати процес на відео. Показуйте військово-обліковий документ, паперовий або ж електронний з QR-кодом. Якщо вручать повістку, уважно читайте мету, уточнення даних, ВЛК, проходження комісії або щось інше. Дуже уважно читайте, що там написано. Не підписуйте ні в якому разі порожні бланки. Обов'язково вимагайте копію або ж зробіть фото. Якщо у вас є бронь чи відстрочка, одразу показуйте документи. Нагадую, якщо ще не підписалися,
на канал Newsroom, я маю на увазі, обов'язково зробіть це. Це допоможе вам не пропускати наші наступні, дуже важливі, я сподіваюся, матеріали. За порушення правил військового обліку штрафи стали відчутно більшими. Перше порушення – це буде 1 розмір. Повторне – значно дорожче. Якщо ігнорувати вимоги ТЦК, справа може дійти до суду, який тимчасово заборонить, наприклад, керування автомобілем. Винятки є, але небагато. Робота водієм, догляд за людиною з інвалідністю тощо. І пам'ятайте, сплатили штраф – це ще не все. За інше порушення можуть виписати новий. Реєстр оберіг працює. Резерв плюс працює. Там видно ваш статус, актуальність відстрочки, чинність броні, дані, що підтверджуються з державних реєстрів. Нові відстрочки подаються через СНАП або ж онлайн. Папірці, які, знаєте, заповняються на колінці, вони більше не приймають. Хто ж зараз у пріоритеті? У першу чергу мобілізують людей із бойовим досвідом, фахівців у штурмових підрозділах, артилеристів, водіїв, зв'язківців, IT-спеціалістів, штабних працівників. Контракт 18-24 діє, але треба віддати належне, бажаючих стає насправді все менше. Що робити прямо зараз? Ось, знаєте, вам така чітка інструкція. Перевірити себе в Резерв Плюс. Оновити дані за необхідності. Там адреса, номер телефону, електронна скринька. Підготувати всі документи і паперово, і у вигляді скан-копій. Якщо срок ВЛК минув, записатися на повторну комісію. На вулиці, треба поводитися спокійно, фіксувати все та нічого не підписувати без розуміння. Стежити за терміном дії броні або ж відстрочки. Ще раз нагадую, обов'язково поділіться цим відео у соціальних мережах, щоб люди знали правила і не потрапили в проблемні ситуації. У нинішніх умовах формальності – це ваш захист. Не оновили дані, не перевірили бронь, не підготували документи. Система цього, не пробачає. І причина всіх цих змін дуже проста. Провалена мобілізація, нестача людей і спроба вирівняти ситуацію за рахунок жорсткішого контролю. Я дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Newsroom, ставте обов'язково вподобайку, підтримуйте канал та поширюйте це відео. Це дійсно дуже важливо. А завершую відео вже за традицією. Фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча ви знаєте, як я вже неодноразово казав, можливо, він цю фразу ніколи і не казав. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу Newsroom. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, і підтримати нас копійчиною, якщо є, звичайно, така можливість. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. І традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.